Дэн, бровка твоя.
Люба! Тяна, піднімайся вище. Піднімайся. Ден, брось! Ден, брось! Ден, брось! Дай далеко. Хорош! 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 Хорош!
Іскаря, знову сам грай! Та близько, так, повіс! Дім, проси, бок! Іскаря, на ході грака! Передавить! Хорош!
Рому назад, Ром! Не дає передачу, давай! Дивимося на м'яч! Вход! Азізов, пристройся! Азіз, ти! Ромку не пускай! Я на бруси! Правильно він тобі давав! Ліс! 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 Не зупиняйся! Можна право! Ліс! Ліс! Право! Азіза, кричи! Кричи! Да, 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 да!
Давай, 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 давай
Тримає!
займатися з ним. Просто не пускай. Кричай! Стрибай! Куда на том у нас як його? Це касата! Закрить правочку, закрить правочку! Дай низом, низом! Дай низом! Раніше! Просто гравця, Тера, давай зазмись на м'яч! Тера, підбіг! Швидко, підбіг, мала зблизня! Ромка, Ковальов! Ром! Саня! Саня! Я
Давай!
Thank you.